Вітаю, любі друзі. Сьогодні, як і обіцяв, допомогли мені хороша людина. До речі, він у мене як помічник оператора. Пістолет автоматичний, безшумний. Це Стечкін, перероблений з можливістю використання ПБС і рамочний приклад. Давайте я швиденько покажу, тому що, як то кажуть, у нас час обмежений. Що тут є? Ну, кобура по-радянськи, по-совєцьки така дубовенька. Тут в кобурі, до речі, є шомпол складний всередині. Це нам не цікаво. Нам цікавий сам пістолет і приклад, і ПБС відповідний. Можна я спробую трошки зняти тренчик, щоб він не дуже заважав. Щоб було зручніше показувати сам пістолет. До речі, зразу засоби безпеки, пістолет споряджений. Перевіряємо, що він знімаємо з запобіжника, що він розряджений. Показую, що там нема нічого всередині. Магазин на 20 набоїв. Шахматне розположення набоїв. Приклад рамочний. А таким чином тут тримається ПБС, виймається доволі просто. Натискаємо на підпружинений тут такий тримач, і ПБС витягується. Ну, на вагу я не знаю, грамів 200, мабуть. Сам рамочний приклад, ближче, якщо придивляться, спробую показати. Сподіваюсь, буде все видно. Сам ПБС трошки ближче. Це у нас для того, щоб знімати. Я зараз все поставлю. Тут фіксатор, виход. І, до речі, не по центру, а йде він ексцентричний. Це для того, щоб можна було використовувати штатні прицільні. Тому ПБС зміщений вниз. Вихід у нього, як бачите, отвір ствола. І хтось казав, що Стечкін там сильно перероблений. Ні, тут внесені дуже незначні зміни. Я зараз зніму затвор, покажу, там просто поверх основного ствола це все зроблено. Як розбирається? Ми знімаємо запобіжника і обов'язково зводимо курок. Наприклад, якщо я зараз зніму запобіжника, я скобу навіть не можу зняти вниз. Для того, щоб це зробити, треба звести курок. Після цього скоба відводиться вниз і знімається сам затвор. Зміна зроблена, тут і пружина, у неї радіус трошки збільшений, і розточений отвір на самому затворі, тому що насадка на ствол, на яку ставиться ПБС, вона трохи більша. І щоб уже більше зрозуміти, як воно зроблено, а таким чином провертається в нас насадочка і знімається із ствола. Сам ствол трохи відрізняється від стандартного, тут, як бачите, таке потовщення, а в цьому місці ствол зроблений тоншим, ніж у справжнього, скажімо так, у звичайного пістолета Стечкіна. І отвори є тут скільки? Три отвори зразу за патронником і кілька отворів ближче до зрізу ствола. Сама дульна насадка з різьбою для ПБС і з фіксатором зроблена більшого діаметра, щоб тут проходили гази. І отаким чином вона ставиться у нас, провертається сюди. Як бачите, зроблені пази у самій рамці для того, щоб затвором потім фіксувалась ця направлялка. В ній тут упор для пружини, відповідно. Ну, а спереду у нас різьба для ПБС, відповідно. Зараз я покажу, як воно все швиденько ставиться. Ну, тут у нас можна побачити гірку, патронник для того, коли у нас заходять патрони сюди, і вони в шахматному порядку заходять відповідно в ствол. Ну, це, по суті, вся різниця, яка може бути у пістолета Стечкіна і пістолета АПБ. Ставимо пружину відповідно назад. Ставимо затвор, все ставимо назад, і отакий у нас виходить пістолет. Красиво. Я зараз більше зупинюсь про це. Коротше, щоб швидше було, у нас є приклад рамочний, не бакелітовий. Це, скажімо, пістолет більше для спецназу, таким чином
простібається, і таким чином у нас виходить триматись. Ну, тут не дуже зручно, але ну, я не знаю. Кому як. Можна використовувати, можна ні. Можна з двох рук, мабуть, через те, що буде ще трошки важчим сам глушник спереду, то не так, що сильно буде підкидати. Знімається стандартно. Тут скоба знизу і здвигаємо назад. Все, приклад у нас знімається. Тепер саме основне, як у нас ставиться глушник. Різьба, як бачите, тут не дуже велика, така вона плавно йде. І глушник у нас ставиться будь-яким там боком, потім він сюди поступово так надвигається і спрацьовує застібка. Трошки він, звичайно, грає, а таким чином ми бачимо сам пістолет. Отак він виглядає у нас з глушником. Ну, а якщо пристібнути приклад, то виглядає це все так. Гарно, красиво, комплекс шикарний, із рук, ну, не знаю. Хотілося б спробувати, можливо, колись вийде. Знімається все в звичайному порядку назад. Натискаємо цей важіль і крутимо за годинниковою стрілкою, все знімається. Тут фіксатор для кнопки скидання і так далі. Невеличке ще зараз чимось натиснуть, треба гостреньким, щоб розібрати сам. Спробую ножем, щоб розібрати сам треба сильніше натискати. От таким чином натискаємо і розбираємо сам глушник. Дуже проста конструкція, нічого тут такого складного немає. Все зварено на контактній сварці. Тут просто шматок труби, як бачите. Це вся конструкція, тут де тримається, різьба всередині і так далі. А таким чином це виглядає. Отак воно все розібрано. Збирається ще легше, ніж розбирається. Все просто вставляється назад, тут навіть не треба нічого натискати, воно все заскакує. Конструктори, звичайно, в Радянському Союзі були гарні, шкода, що дістались вони такій дурноватій владі. Ще такий момент, що дехто там порівнює, наприклад, пістолет Макарова, каже, що Стечкін – це старший брат Макарова. Це абсолютно не так, просто зроблено воно дуже схоже. Бакеліт, коричневий, все. Це абсолютно різні конструктори, абсолютно різні системи, хоча і проєктувався пістолет під один і той же набій 9 мм, потім він називався 9 мм ПМ, але для Стечкіна є спеціальна там номенклатура боєприпасів, там бронебійні і так далі, з збільшеним навіскою пороха і так далі, для того, щоб працював і ПБС, і є більш такі безшумні набої. Так що тут ситуації такі різні. І порівнювати, чесно кажучи, ці пристрої я не бачу особливо сенсу. Все, друзі, на цьому дякую. Пишіть свої питання, можливо, хто ж скаже. Ну і не забувайте підтримувати мій канал, ділитися посиланнями на відео. І, до речі, можна стати спонсором, там знизу під відео буде кнопочка. За нагоди, я сподіваюся, що вийде постріляти і вам ще дещо покажу. Все, дякую, бувайте, все буде Україна. Щасливо.